Всім привіт! Вихідні добігають кінця, а у нас все тільки починається. Роздумуйте, куди піти та що послухати. Тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Арт Афіша» і я, Тетяна Іванів, щодня розповідаю вам про цікаві івенти. Що ж підготувала для нас неділя, дізнаєтеся за мить. Лесь по-дерев'янськи зачитає епічні п'єси. Сумні пісні виконає Паліна. Відгримить концерт легендарних «Дерасмус». Лесь по-дерев'янськи зачитає епічні п'єси. Його сатира сповнена гостроти, а майстерність бездоганна. У ньому живуть харизма і сильний гумор. Тож пропустити живе спілкування з генієм української сатири просто неможливо. Дійство відбудеться сьогодні у центрі Довженка, початок 19-та година. Сумні пісні виконає Паліна. Білоруська співачка синтезувала свій професійний підхід і талант у 9 треків. Близьких кожному, хоч хто раз в житті завмирав від краси або відчував мурашки від авторської пісні. І ці треки увійшли в новий альбом «Сумні пісні», який Паліна презентуватиме у Львові вже сьогодні на сцені «Fest Republic». Початок концерту – 20-та година. Легендарні «Дерасмус» виступатимуть у Львові. За плечима у найвідомішого гурту Фінляндії 9 студійних альбомів, незлічена кількість музичних нагород, любов, тисячі шанувальників і культовий статус в історії рок-музики. «Дерасмус» досі підривають сцену в танці, збирають на концертах повні зали і задають жару всім присутнім. Тож не пропустіть їхній виступ. Гурт виконає свої старі хіти та нові пісні 27 жовтня на території арени Львів. Старт 20.00. «Енерджінсі» повертаються в Україну з презентацією нового альбому. Білоруські музиканти грають у стилі симфо, блек енд дедкор. Підірватися на повну любителі року зможуть 15 листопада в клубі «Андеграунд». Та концерту 19.00. Найкраще з джазу. Відгримить концерт Дани Винницької та гурту «Шоколад». Вони зберуться разом, аби відсвяткувати 15-річний ювілей колективу. На лавички тримаючи, за кілька діжки збиваючи. На цьому концерті музиканти зіграють найкращі композиції з різних альбомів разом з знаною вокалісткою, співзасновницею проекту Даною Винницькою. Послухати правдивий український джаз маєте нагоду 16 листопада у Львівській філармонії. Початок 19-та година. «Вікінг Тур» відгримить концерт Святослава Кондратєва. 2 роки тому Святослав започаткував сольний проект «Світ очима Скрипаля». Побував у багатьох українських містах. У них він знімає музичні відео. Концерт у межах туру відбудеться 30 листопада у Львівській філармонії. Початок 19.00. Відкрито продажі на концерт «Меловін». У Львові він виступить у супроводі симфонічного оркестру. Близько 30 музикантів на одній сцені, акустичне звучання, наживо презентація альбому «Октопус». Артист командою готує сучасне європейське шоу, котре гармонійно переплітається з мелодійністю інструментів оркестру. Виступ відбудеться 17 грудня у Львівській опері. Початок концерту – 19-та година. Це були всі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнайтеся в інтернет-довіднику «List.in.ua». Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!